На території нашої області найчастіше можна зустріти вужа, змію з жовтуватими цятками на боках голови. Вони не отруйні, а от зустріч з гадюкою може стати фатальною. Дуже часто їх можна у добре прогріваємих водоймах, теплі водойми, де не дуже з проточною водою, ставки, заводі, вони люблять досить грітися, в частності там ужі, на цьому вони досить люблять прогріватися на сонці, на камінцях лежати, в там лісопосадки, от такого. Де менше пов'язаної з людською діяльністю. Як пояснюють ветеринари, змії не агресивні і нападають лише почувши небезпеку. Тому чіпати, а тим більше провокувати плазуна, будь-то вуж, гадюка чи навіть ящірка, не варто. Адже така допитливість може зіграти з вами злий жарт. Розпізнати місце укусу можна за двома точковими ранками. Як правило, протягом 15-20 хвилин шкіра навколо них набрякає, а біль від укусу постійно зростає. Також людина відчуває слабкість, головний біль, задишку та запаморочення. Допоможіть потерпілому зайняти зручне положення і опустіть, якщо можливо, уражену частину тіла нижче рівня серця. Покладіть лід на місце укусу, ну лід в таких умовах ви, звісно, не знайдете. Можна покласти вологу тряпку, можна покласти холодне каміння. Значно послаблює дію отрути часте пиття. Ні в якому разі не можна припалювати або надрізати місце укусу. Видавлювання крові з рани теж малоефективне. Постарайтесь якнайшвидше дістатися лікарні. Там медики мають ввести вам протиотрутну сироватку. Однак її на Хмельниччині нині лише дві дози. Одна знаходиться на екстреній медицині, яка, якщо, не дай Бог, покусає гадюка людину, цю сироватку доставляє, ну, звісно, швидко, тому що ми туди її дали, в любу точку нашої області. Одна доза, яку ми отримали централізовано за рахунок держбюджету. А друга доза була закуплена і знаходиться в місті Кам'янці-Подільському за місцеві кошти. Тому краще попередити зустріч з плазуном. Під час відпочинку на природі чи при збиранні ягід у лісі палицею обстежте зарослі, ущелини та розгрібіть листя. Одягайте надійне взуття та широкі штани. Якщо ж таки зустріли змію, не робіть різких рухів, а спокійно її обійдіть.